Мої вітання десятикласникам і десятикласницям. Мене звати Юлія Йонець, і це урок української мови. Тема нашої зустрічі сьогодні – стратегія і тактика мовленнєвої поведінки. Пропоную розпочати з фрагмента виступу професійного коміка Вілла Стефена, який ділиться секретами, як зробити презентацію успішною навіть тоді, коли вам немає чого сказати. Мені просто абсолютно нічого вам сказати. Але я буду говорити це так, що створиться протилежне враження. Ніби я говорю геніальні думки. І можливо, ймовірно, вам навіть здасться, що ви дізналися щось нове. Отже, почну я, мабуть, зі вступу. Буду багато жестикулювати, робитиму ось так правою рукою і ось так лівою. Поправлю свої окуляри. А потім поставлю вам одне питання. Підніміть руку ті, кому раніше вже ставили питання. Чудово, я бачу кілька рук. Повторюся, мені вам сказати нічого. А зараз я на вас зреагую і зроблю вигляд, що розповідаю випадок з життя. Ну, щоб зняти напругу, викликати трохи прихильності до себе. Щось злегка незручне. А ви всі такі: о. Ну, правда, все так і було. А тут я скажу щось вельми вражаюче. Я буду ось так от кивати, з дуже розумним виглядом. І зроблю посилання ось на цю людину. Так, він зробив дещо важливе. Я впевнений. Але якщо чесно, я й гадки не маю, хто він такий. Це просто картинка за запитом учений. Мені хочеться, щоб здавалося, ніби я висловлююся. Наводжу аргументи. Закликаю вас змінити своє життя. Хоча на ділі я просто тягну час. Не вірите мені? Давайте поглянемо на цифри. Це те, що відбувається прямо зараз. Кількість моїх виступів дорівнює одному. Кількість цікавих фактів у моїй промові тут у нас буде нуль. Мій ріст у дюймах 70,5. Зверніть увагу, з половиною. Двічі по 6 – 12. І що дивно, 6 на 2 теж 12. Це математика. 352 – це тризначне число. 1, 2, 3, 4, 5. І практично відразу після них ідуть 6, 7, 8, 9, 10. І для змістовності ось вам ще пара цифр. 18. 237. 5601. 2,6 мільйона. 4. 4. 24. Йосип на городі. І це все реальні числа. І в продовження давайте звернемося до графіків. Якщо поглянути на цю діаграму, то можна помітити, що більшість явно переважає меншість. Усім видно? Круто, так? Тепер давайте подивимось по стовпчиках. Бачите? Такі ж випадкові дані. І це все для того, щоб ви думали, що я добре підготувався до виступу. Дивись ви це відео на Ютубі без звуку, могли б подумати: ха! А цей хлопець розуміється в темі. Нічого подібного. Я в паніці, у замішанні, адже мені сказати-то нічого. Все це – вдавання чистої води. Мистецтво презентувати себе і свою роботу без перебільшення є дуже важливим. Однак оратор чи ораторка досягне мети, ефекту свого виступу лише за умови детального планування мовленнєвої поведінки, прогнозування її успіху, тобто визначить стратегію і вибере при цьому поетапні дії, тактичні прийоми. Стратегія – це загальний план досягнення цілей, розроблення основних напрямів промови, що базується на вмінні правильно визначати мету. В ораторському мистецтві стратегія – це загальна схема спілкування, загальний план його організації. Спілкування стратегічне за своєю суттю, тому що воно не відбувається без мети. Тактика – це сукупність прийомів, методів реалізації стратегії, чітка структура промови, форма розкриття основної ідеї виступу оратора чи ораторки. Така система послідовних дій призводить до реалізації обраної стратегії. Якщо стратегія – це комунікативні цілі, то тактика – засоби досягнення цих цілей.
Усі ми в процесі спілкування з іншими вдаємося до певних стратегій і тактик, щоб досягти ефективних результатів. Наприклад, стратегія співпраці. Вона сприяє організації спільної діяльності, забезпечує її успішність, узгодженість, ефективність. Цей вид взаємодії позначають також поняттями кооперація чи згода. Або, скажімо, компроміс. Ця стратегія здатна врегулювати суперечність завдяки взаємним поступкам. Обидві сторони поступаються чимось, що забезпечує спільне розв'язання проблеми. Стратегія суперництва розхитує спільну діяльність, створює перепони на шляху до порозуміння. Її позначають також поняттями конкуренція або конфлікт. Якщо в процесі спілкування ви не намагаєтеся відстоювати свої інтереси і погоджуєтеся робити те, що хоче інший, то ось і стратегія пристосування. Наостанок – тактика уникання. Супроводжується ухилянням, утечею, намаганням людини вийти із конфліктної ситуації, не розв'язуючи її, не поступаючись своїми поглядами та інтересами, але й не наполягаючи на них. Є мовленнєві стратегії підпорядкування, дискредитації, заперечення, протиставлення, перебивання, емоційного впливу, установка на конфлікт і близькості, установка на контакт, дружбу, співпрацю, прохання. Ці стратегії регулюють відбір тактик мовленнєвої поведінки. Від прямої образи, приниження честі й гідності людини до заохочення, захоплення, налагодження службових чи товариських стосунків. Відповідно до ситуації мовлення, тактики бувають різноманітними. Тактика перевтілення, узагальнення, наведення прикладу, несподіванки, провокації, обачливості, маніпуляції чужі свої. Наприклад, із метою впливу на адресата застосовують стратегію аргументації, яка передбачає реалізацію таких комунікативних тактик. Тактика обґрунтування реалізується за допомогою встановлення причинно-наслідкових відношень. Тактика цитування називають конкретне джерело інформації або його автора чи авторку. Тактика наведення прикладів. Тактика апелювання до авторитетів. Авторитетом зазвичай є конкретна особа чи орган державної або місцевої влади. Тож, правильно обрана комунікативна тактика дає можливість ефективно зреалізувати обрану стратегію, а отже, досягти мети спілкування. Для реалізації тактик удаються до комунікативних намірів, які є конкретними тактичними ходами. Наприклад, згрубіла лексика, підвищений тон, натяк, недомовка, двозначність, іронія чи етикетні формули, епітети, пестлива лексика, спокійний чи лагідний тон мовлення та інше. На визначення комунікативного наміру впливають вік людини, з якою спілкуються, стать, соціальний статус, стійкість до впливу, наприклад, звертання на «ти» чи «ви», етикетна формула вітання «привіт» чи «добрий день». Наприклад, для підготовки проєкту з фізики вам потрібно налагодити стосунки з учнем іншого класу. Яку стратегію мовленнєвої поведінки варто обрати? Для початку – зближення. Яким тактикам у діалозі надавати перевагу? По-перше, установити товариські стосунки. А по-друге, з'ясувати, наскільки цей учень піддається впливу, щоб можна було за потреби доручити йому якісь завдання. Для реалізації цих тактик ви зможете визначити комунікативні наміри, використати добрий тон спілкування, етикетні формули, усмішку та інше. Для повного досягнення комунікативного наміру необхідно, щоб аудиторія не тільки слухала дібрані аргументи, але й доволі активно опрацьовувала інформацію. Для цього оратор чи ораторка має активізувати мисленнєву та емоційну діяльність слухачів. Активізація аудиторії передбачає такі послідовні дії. Зацікавити слухачів,
спровокувати слухачів на роздуми, спонукати слухачів до обговорення. Пропоную до уваги й аналізування фрагмент виступу Марини Пташник, яка закликає нас ставити більше запитань. Спробуйте визначити стратегічні й тактичні прийоми за схемою: мета спілкування, комунікативний намір, використання мовленнєвої стратегії, підпорядкування, дискредитації, заперечення, протиставлення, перебивання, емоційного впливу, установка на конфлікт чи близькості, установка на контакт, дружбу, співпрацю тощо. Тактичні прийоми, дібрані докази, способи активізації слухачів, згрубіла лексика, натяки, етикетні формули, грамотне формулювання запитань чи інші. Невербальні засоби, жести, міміка, поза, голос, темп мовлення. Коли ви були маленькою 4-річною дитиною, ви ставили 390 запитань на день. Це десь одне запитання кожні 2 хвилини. Ви знали мало, хотіли знати більше, треба було пізнавати світ. Як ви думаєте, скільки запитань ви ставите зараз? 10, ще. 20. Число у кожного різне, але в середньому це не більше 50 запитань на день. І от цікаво, чому ми стали запитувати менше? Нам стало нецікаво жити, чи ми стали сильно мудрими? Ви скажете, Google, книги, школа, і будете праві. Але як буде з тими запитаннями, які настільки важливі, що Google про них не знає відповідь? Запитання про війну, про релігію, про стосунки, про секс, про гроші, врешті-решт. Як бути з ними? Я вважаю, що Google не є основною причиною того, чому ми ставимо менше запитань. Хтось став запитувати менше, тому що йому допомогли батьки, коли говорили: «Сюди не лізь, це не роби, не заважай, мама попрацює, посидь тихенько, поки дорослі поговорять». Комусь допомогли вчителі, коли говорили, що «не розводьте балаган, посидьте, будь ласка, тихо, соромно таке не знати». І от ви, дорослі, розумні люди, ставите менше запитань, і тому ви не уточнюєте на роботі і переробляєте завдання тричі. Ви не знаєте, як запитати про стосунки і зрозуміти, що не так, і тому все виходить якось криво. Ви не можете відстоювати свою думку і робите це агресивно, бо не можете просто запитати, а що ти маєш на увазі? І найстрашніше те, що ми відчуваємо себе не на своєму місці, ми відчуваємо, що ми робимо не те, що нам подобається, бо ми просто не запитуємо себе, а що мені насправді подобається? Привіт, я Марина, я маркетолог, і я ставлю море запитань для того, щоб розробляти нові продукти і покращувати вже існуючі. Отже, ефективна комунікація передбачає постійний вибір мовцем певної моделі поведінки. Комунікативна стратегія, яка в конкретній ситуації буде найбільш сприятливою в досягненні поставленої мети. Відповідно до мети спілкування, ми обираємо певні стратегічні й тактичні прийоми, які ми сьогодні й дослідили. Наостанок нагадаю, що на платформі на вас уже чекають конспект і тести за темою. Дякую за увагу та до зустрічі!